на Суспільному «Тема дня». Я ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Ольга Рибак. Працюємо наживо. Вітаємо вас. Яка частина ветеранів АТО потребує соціальної адаптації? Які можливості є для цього на Хмельниччині? Про це ми сьогодні будемо говорити з експертами. Володимиром Шрубковським, керівником Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго вечора. І Сергієм Залузьким, заступником директора Хмельницького обласного центру зайнятості. Вітаю. Вітаю вас, пане Сергій. Нагадую, що ви теж можете долучатися до нашої розмови та ставити свої запитання телефоном, який ви побачите на екрані. Також тема дня транслюється у соціальній мережі Facebook. Пане Володимире, скільки на Хмельниччині учасників АТО і операції об'єднаних сил? Ну, за останніми даними Державної служби у справах ветеранів, які безпосередньо ведуть цю статистику і були безпосередньо тим органом, які визнавали статус, ця кількість перевищила 16 тисяч чоловік. І сьогодні в області ми можемо сказати, що є така кількість. Але якщо ми візьмемо по тих особах, які сьогодні перебувають на обліку в управлінні соціального захисту і користуються пільгами, так, то і стають на обліку як особи певної категорії, ця кількість набагато менша. Це ми можемо сказати в тому випадку, що велика кількість осіб проживає на території Хмельницької області, хтось не скористався цим правом, хтось перебуває ще сьогодні на службі в інших регіонах, ну і так далі. А як ви гадаєте, ну, крім тих, хто перебуває на службі, ті, що перебувають вдома, чому вони не фіксують свій статус? Ну, для цього є різні підстави, тому що один факт – це те, що вони не користуються тими пільгами, які є. Велика частина осіб на сьогодні є приписані до військових частин, це діючі військовослужбовці. Також є ті, які не користуються пільгами у зв'язку з субсидіями, ну і так далі. Є ті, які виїхали просто за територію Хмельниччини, проходили тут службу і виїхали, ну і так далі. То багато є факторів. А скільки з цих людей потребує реабілітації, от саме не медичної, а психосоціальної, соціальної адаптації? Ну, фактично, починаючи з 2014 року, всі ті особи, які були призвані по мобілізації, тобто це більша частина тих якраз осіб, яка безпосередньо приймала участь в антитерористичній операції, фактично після повернення, після року служби, невелика кількість їх залишилася продовжувати і підписали контракт, але здебільшого повернулися ті, які перша хвиля, друга хвиля мобілізації. Тобто фактично ті люди, які пройшли певний термін служби, вони повернулися сюди і велика кількість тих осіб, яка була, це не ті, що які безпосередньо були працездатні, а ті, які на сьогодні були в статусі безробітні, ті, які пішли добровільно по мобілізації, ті, які, ну, не знаю, займалися власною справою, бізнесом. І після фактично повернення вони повернулися з війни. На сьогодні держава була не готова прийняти. Це раз. Інше – це те, що вони були взагалі соціально неадаптовані. Це вже з часом ми визначили даний такий фактично статус. Тому здебільшого, що було зроблено державою в першу чергу, це запровадження постановки таких осіб в центри зайнятості як непрацездатних осіб і можливістю в подальшому забезпечувати їх роботу і шукати, робити певні заходи для того, щоб вони повернулися і могли далі працювати і, як то кажеться, жити. Пане Сергію, а у центрі зайнятості обласному є статистика, скільки ветеранів АТО і операції об'єднаних сил перебуває? Так. На обліку. Так, ми ведемо таку статистику. І от, як сказав Володимир, після перших двох етапів повернення було набагато більше осіб, які звернулися за послугами служби зайнятості. На сьогодні, за перше півріччя поточного року, до служби зайнятості звернулося 815 осіб, які брали участь в антитерористичній операції. І з такими особами ми також ведемо певну роботу. І те, що ви сказали, психологічна реабілітація або психологічна адаптація, ми це розуміємо як вживлення назад от той соціум в робочі колективи людину, яка прийшла з війни практично. Тобто, якщо він
адаптується до колективу, значить йому легше буде пережити ту психологічну рану, яку йому задала війна. Тобто працевлаштування може бути способом соціальної адаптації? Так, ми вважаємо, що це працевлаштування і є способом соціальної адаптації. Через те ми прагнемо як можна більше працевлаштувати таких людей. Вони самі звертаються, чи можливо існують якісь програми державні, місцеві, стосовно працевлаштування цієї категорії безробітних? Учасники антитерористичної операції користуються тими самими законами, що і звичайний безробітний, який звернувся за послугами служби зайнятості. Так, він відноситься до категорії квотної, тобто першочергово надання послуг йому. Але ті програми, які в нас існують, це працевлаштування пряме. Якщо неможливе пряме працевлаштування, ми пропонуємо йому, цій людині, перенавчання за професією, яка є актуальна на ринку праці. Якщо він якимось чином не готовий до перенавчання, є такий ще один такий вид зайнятості особи, як громадські роботи. Тобто це тимчасові роботи до певного роботодавця. І ви знаєте, такі тимчасові роботи дають свій результат, тому що коли людина... він знає, що він під час тимчасових робіт отримує заробітну плату від роботодавця, тому що виконує роботу, і в цей же час він перебуває на обліку в центрі зайнятості. Він залишається бути нашим клієнтом і отримувати допомогу по безробіттю, якщо йому така нарахована. І от дуже багато випадків, коли люди, які попрацювали на громадських роботах, залишаються вже на постійне місце працевлаштування у того роботодавця. Пане Володимире, пан Сергій сказав, що до центру зайнятості звернулося 850 безробітних учасників бойових дій. Чому їх саме стільки, не більше? Є різні моменти в даній ситуації. Останнім часом була така тенденція залишення на військовій службі. Там доволі були непогані умови, непогана заробітна платня. З часом вона піднімалася, але це не так показник якогось покращення, як сам такий емоційний і психологічний стан. Якщо людина, яка повертається, не може себе знайти, вона... Або якщо не може знайти якесь себе в колективі, в сім'ї, вона повертається до свого колективу, до військових, йому там краще і комфортніше. Якщо ми говоримо про 800 чоловік, я не можу сказати, чому така кількість саме на сьогодні іменно 800. Це можливо пов'язано з різними факторами, з тими, що є велика кількість, яка взагалі... соціально, давайте так скажемо, не хоче шукати роботу. Це зв'язано з тим, що якщо людина проходить службу, вона має заробітну платню, вона повертається, вона стає на облік центру зайнятості, центр зайнятості відповідно до своїх норм робить нарахування, і ці нарахування є набагато вищі, ніж, наприклад, навіть мінімальна заробітна платня. Так, це є певним зловживанням, тому деякі люди просто не хочуть йти працювати. Навіщо, якщо можна бути на обліку і отримувати таку саму заробітну платню? Тим не менше, який стан їх залишається? Він же від цього не зміниться? На сьогодні це породжує те, що якщо людина певний час не починає не адаптовуватись, не починає працювати над собою, ми маємо і свою вже фактичну практику, і практику усіх країн, які мають безпосередньо ветеранів і працюють з ветеранами, з часом така людина, вона або в собі замикається, має психологічні стреси, тобто на 3-5 році після війни ми маємо дуже велику тенденцію різних порушень до фізичних, так і психоемоційних, і до різного роду тяжких наслідків, навіть до суїцидів і так далі. От говорять про посттравматичний стан. Ветерани мають можливість у нас в Хмельницькому отримати допомогу в подоланні цього стану, чи треба кудись звертатись, їхати в якесь інше місто? Я вам розвінчу таку ситуацію. Посттравматичний стан – це наша гарна така вислів. І чомусь всі нас експерти люблять говорити, що в нас у всіх посттравматичний стан. Починаючи фактично з першої хвилі мобілізації, які пройшли хлопці до сьогоднішнього часу, в нас немає жодних нормальних державних, я наголошую, нормальних державних програм і підготовлених якісних спеціалістів, які могли б працювати по посттравматиці. Тобто це не просто повинен бути лікар чи психолог, це повинен бути спеціаліст певного напрямку, який повинен працювати з ветераном.
Це повинна бути людина, яка повинна розуміти, що з ним відбувається, що він пережив, як він може себе поводити, що, в чому він замикнувся, на що треба наголосити. Чи це повинна бути індивідуальна суто програма з ним працювати, чи це повинна бути колектив його побратимів, чи це суто проблема сім'ї. Теж не індивідуально виключно. Для когось. Да, суто індивідуально там з дружиною, з мамою, з дітками. Тобто це дуже великий комплекс. Якщо ми говоримо про державні програми, які в нас існують, вибачте, програма реабілітації – це 18 днів поїхати будь-де в який заклад, який сьогодні в нас прийшов тендер. За 18 днів, ну вибачте, це не встигнути поселитися, ознайомитися і два рази сходити на сеанс з психіатром чи з психологом. Ну, на сьогодні це абсолютний нонсенс. Тому ми маємо таку проблему. У Старокостянтинівському шпиталі для військовослужбовців проводять заняття з іпотерапії як спосіб соціальної адаптації їх до мирного життя. Наш колега Михайло Жила побував у госпіталі, у шпиталі, і давайте подивимося, що він там побачив. На чотирьох конях на території Старокостянтинівського шпиталю сидять вихованці кіноспортивного клубу «Козацький герць». Бійці операції об'єднаних сил підходять до тварин. Ті, у кого важкі травми, вводять коней за вуздечку. Інші сідають верхи. Сказали, що приїхали коні, там потрібно вийти і в цілях реабілітації скористатися цією можливістю. Я одразу зголосився з непростої причини, то що будь-яка процедура, будь-яка можливість, яка нам надається, якщо ми вже сюди потрапили для реабілітації, її потрібно використати. Одразу якось знайшли спільну мову і спроважатиме із самими тваринами. І взагалі-то, в принципі, воно якось дає спокій. Дивишся на коня, він спокійний, і ти також заспокоюєшся. І це дає якийсь душевний спокій самому тобі. Розвідник Роман, позивний «Монгол», просить спілкуватися праворуч від нього. Каже, від контузії погано чує правим вухом. Мені іпотерапія дуже сподобалася, бо спілкування з конями – це така штука доволі рідкісна в нашому житті. Тим паче, що на службі в зоні бойових дій взагалі ми тварин майже не бачимо. Тобто, ну, багато позитивних емоцій. Іпотерапія є одним з цілого комплексу заходів, які спрямовані на реабілітацію учасників АТО на сході України. Безумовно, вона для них є дуже важливою, дуже потрібною, оскільки сприяє їхньому покращенню як фізичного, так і психологічного стану, їхнього самопочуття. Пацієнти контактують з природою, вони контактують з конями, і на цьому фоні можуть як розвантажитись психологічно, емоційно. Для цього не обов'язково, щоб пацієнти, власне, їздили на конях. Можливий тактильний контакт, можна провести коня за вуздечку, можна погладити коня, покормити його. Тут більш важливий сам контакт з живою природою, як таковою, а не сам процес їзди, оскільки, звичайно, є пацієнти травмовані, в них є якісь проблеми опорно-рухового апарату, тобто не кожен з них, власне, може на коневі кататися. Федір Лавров заснував кіноклуб 20 років тому. Як тільки лікар Павло запропонував реабілітацію бійців за допомогою коней, одразу погодився. В госпіталі іпотерапію проводимо з весни цього року, каже Федір Лавров. Свої послуги клуб надає безкоштовно. Ми почули про іпотерапію. Пане Володимире, а які ще, можливо, не такі способи реабілітуватися? На сьогодні є багато різних способів, які впроваджуються. Я, наприклад, скажу, що в нас є на Рівненщині дуже чудовий заклад – це Клевань госпіталь, який проводить арт-терапію, тобто дуже важких хлопців у нас, які є, є візочники, які малюють чудові картини. Навіть було у нас випадок, що картини були виставлені на показ в Великобританії. Тобто, також там дуже є певний факт, вони бачать позитивний результат, вони бачать, як це подобається хлопцям, як вони
в один момент зможуть переключитися від того стану, який в них є. Відкрити в собі якісь здібності. Так, і переключитися здібності в іншому. Тут про це і говориться, щоб людину забрати з того стану, в якому він відбувається, і його просто переключити, показати, що є інший трошечки стан, який він може отримувати своє задоволення. Ну, це про захоплення, можливо, такі так творчі. Пане Сергію, а зміна професії чи започаткування своєї власної справи може стати способом соціальної адаптації? Повністю з вами погоджуюся, це і є спосіб соціальної адаптації, потрапивши до центру зайнятості. Ну, це окрема категорія, скажімо так, клієнтів служби зайнятості, і до них відношення, відповідно, і окреме. Хочу зазначити стосовно людей, які, ну, не зламалися психологічно, але які травмовані психологічно. От перші хлопці, які до нас приходили, вони були набагато травмованіші. От зараз ми бачимо, вони приходять спокійніші. Так, вони, в них є травма, але вони якось її спокійніше сприйняли. Вони не такі агресивні. Вони краще піддаються до співбесіди, вони погоджуються з фахівцями. Тоді, як перші, от, які до нас приходили, були абсолютно категоричні, що от ми, я хочу от так і все. І тут тупали ногами і били. Ми от неодноразово говорили з Володимиром на цю тему. Різні випадки траплялися. Ну, можливо, це якась, вже люди самі адаптуються, хоча, напевно, не можна так казати, до війни не можна адаптуватися, але все-таки щось відбувається з нашою підсвідомістю, що ми, можливо, грубіємо, душа загрубіла і менше сприймає, менше вражається психологічно. Тому от з тих хлопців, які до нас звернулися, я сказав, 815, 12 осіб започаткували власну справу за допомогою служби. Вони отримали одноразову виплату допомоги по безробіттю, і вони мають свою справу і займаються нею. Слава Богу. Є випадки майже у всіх районах. В минулому році також 17 чоловік започаткували і успішно проводять цю діяльність. Хто із атовців, із ветеранів, якої саме психологічної допомоги потребує, нам розповів доцент кафедри фізичної терапії, ерготерапії Хмельницького національного університету, кандидат медичних наук, психотерапевт Віталій Кабашнюк. Послухаємо. Ті, хто були в АТО і стикнулися з певними психотравмами, в них може розвиватись стан по-різному. У деяких не спостерігається ніяких змін, у деяких є ускладнення психологічних, а для деяких є певний стимул для того, щоб вони розвивались в позитивному плані далі. Тому не всі 13 тисяч безумовно потребують. Психологів достатньо багато, психотерапевтів, але, на жаль, не хочуть займатися з комбатантами. Найчастіше всього до мене потрапляють пацієнти шпиталя ветеранів війни. Це буває післяконтузійний синдром. От. Далі панічні атаки. Ну, післятравматичні стресові розлади, таких бійців, на щастя, мало. Можливо, пізніше будуть прояви цього складного синдрому, але поки що їх було десь пару чоловік. Пацієнти шпиталю не хмельничани. І поки вони знаходяться на лікуванні, вони звертаються, а потім вони, ну, приїздять за власним бажанням, там раз на місяць і так далі. Ну, десь до півроку, максимум рік. От. Ну, я так останнім часом, один мешканець Кам'янця-Подільського, Нітішина, Білогірський район тощо. Ну, хочу сказати, що результати достатньо вдалі, і досить дивно, коли хлопці потім кажуть, що були переконані, що все це маячня і воно абсолютно не допоможе, але потім з'ясувалося, що позитивний ефект, причому значний, є. Пане Володимире, якщо людина, яка повернулася з зони бойових дій, самотужки не може справитися зі своїм станом, куди звертатися? Хто може допомогти ветеранам, а то і всім нашим, хто повертається?
Ну, взагалі, то якщо ми говоримо, самотужки не може справитись, в першу чергу це людина повинна зрозуміти, що воно потрібно їй самі. Тобто ветеран повинен зрозуміти, що... Не завжди розуміють. Я прекрасно розумію цей такий у вас меседж, посил, але ветерани повинні зрозуміти, що в будь-якій ситуації, вона може бути сьогодні, може бути через рік, через 5, через 10, і якийсь певний буде життєвий момент, коли воно проявиться. І коли чим раніше це з цим можна починати працювати, чим молодший організм, тим для краще буде для цього всього. Чим довше це буде проблема затягуватись, тим важче з нею буде працювати. Куди звернутися? Ну, на сьогодні в нас є один єдиний заклад фактично в області, який приймає ветеранів, але суто більш медичного характеру. Це госпіталь ветеранів війни в селі Ружичне, який є. Також на базі госпіталя працюють у нас психологи. Хлопці так дійсно звертаються. Є велика кількість тих хлопців, яким дійсно допомагають. Вони розуміють, що їм це потрібно, і вони мають певний позитивний результат. Але фактично більша кількість нас хлопців, ветеранів, вони розуміють, що звернення до психолога – це якби такий певний стереотип, це ніби як до психіатра. Це ти сам собі встановлюєш певний діагноз, що ти вже психічно, вибачте, хворий, неврівноважний, будь-який там цей, і це вже буде якесь клеймо, кліше на все життя. Тому здебільшого такий фактор стримування самої людини, що він не буде звертатися до лікаря, тому що він нормально, він себе гарно почуває. Але ті, які розуміють, вони дійсно звертаються. Так, у нас є медичні заклади, фактично, але на сьогодні госпіталь ветеранів війни – це єдиний, фактично, заклад, який може нормально працювати і приймати. Пане Сергію, а ми так розуміємо, що у міській, в містах, у селищах, там, можливо, більші можливості працевлаштуватися. А якщо ветеран АТО живе в сільській місцевості, як йому бути, куди звертатися? Ветеран АТО, який живе в сільській місцевості, він звертається, напевно, також є установи соціального захисту, в які він може звернутися, і в кожному районному центрі розташований центр зайнятості, або зараз він називається філіями обласного центру зайнятості. І там їм нададуть точно такий же перелік послуг, як і в місті. Так, ви правильно зазначили, що місто має більше можливостей, тому що переважна більшість вакансій, вони потрапляють у місті, але в селах також є можливості. І якщо немає можливості вже працевлаштуватися, то тут от підключається той фактор стимулювання роботодавців для того, щоб він взяв саме учасника АТО. Це так, одним із стимулів є компенсація єдиного соціального внеску роботодавців. У нас працевлаштовані хлопці за такою схемою. І той самий започаткування власної справи. У нас багато прикладів і по Білогірському району, як Олексій Кузьмук, який започаткував власну справу з торгівельної діяльності, і він її веде. По Кам'янець-Подільському району це Ярослав Вапничний, який веб-студію свою започаткував. По Слобуцькому району, я вже неодноразово наводив цей приклад, коли Олег Кукуруза, який почав займатися столяркою, а тепер розширив свою діяльність, тепер вже торгівельно-посередницькою діяльністю. І от що радує нас, що він вже тепер створив два робочих місця і взяв безробітних, які перебували на обліку, до себе на роботу. І саме основне, що ці хлопці, які активно включилися в цю роботу, вони тепер є клієнтами служби зайнятості, але вже в якості роботодавця. І це важливо. Ми їх запрошуємо до участі з такими ж самими своїми колегами, до участі з безробітними, і вони вже розказують про свій досвід. І це, знаєте, коли однодумець розкаже один одному, це набагато краще сприймається людьми, ніж це якийсь будь-який, навіть самий кращий фахівець. Тобто важливо, коли спілкується ветеран з тим... З ветераном. З ветераном. І наша програма вже завершується. Пане Володимире, коротко скажіть, якесь побажання зробіть ветеранам? Яке побажання? Рекомендацію. Рекомендація? Не залишатися сам на сам своєю проблемою, спілкуватися з побратимами, шукати можливості спілкування з, ну, я не знаю, з сім'єю,
більше об'єднуватися, розуміти, що те, що ти ветеран, це є гордість, це повинен бути позитивний образ в суспільстві, що це та людина, яка захищала, яка відстояла, і я розумію, що в будь-який час може взяти зброю і знову піти захищати Україну. Захищати. Шановні глядачі, наша програма завершується. Ми вдячні всім, хто нас захищав і захищає. І ми всі повинні долучитися до того, щоб процес адаптації проходив якомога легше для наших захисників і ветеранів. На цьому я прощаюся з вами. До зустрічі у темі дня. Хай щастить!